Hola chicos, hoy hablamos del verbo tener. Сьогодні говоримо про дієслово tener, яке з іспанської мови перекладається як мати. No, double dos. Hola chicos, hoy hablamos del verbo tener, мати. Я маю, yo tengo. Tú tienes. Él tiene. Nosotros tenemos. Vosotros tenéis. Ellos tienen. В іспанській мові теперішній час найскладніший, тому що в теперішньому часі є групи неправильних дієслів. Tener – це те дієслово, яке відноситься до двох груп неправильних дієслів. Перша група – дієслова, які закінчуються на go в формі на yo. Я маю. В нас буде не так, як мало би бути по правилах. Та? Відкидаємо R і ставимо O. У нас з'являється буква he, тому tengo. І відноситься до другої групи неправильних дієслів, в яких в корні буква E міняється на IE, окрім ми і ви. Отож, це ви маєте просто запам'ятати на сьогоднішній день, як відміняється дієслово tener, а далі ми будемо вчити з вами окремо дієслова групи go і окремо дієслова, де в корні міняються голосні. Una vez más, ще раз. Tengo, tienes, tiene, tenemos, tenéis, tienen. Tengo, tenéis, tenemos, tenéis, tenemos, tengo, tenéis, tenemos, tienes, tiene, tienes, tiene, tienen. Ellos tienen. Yo tengo. Nosotros tenemos. Vosotros tenéis. Ella tiene. Muy bien. Quando usamos este verbo? Коли ми використовуємо це дієслово? Коли питаємо вік. Скільки тобі років? Дослівно ми кажемо, скільки років маєш. Тож, як ми запитаємо, скільки років маєш ти? ¿Cuántos años tienes? Скільки років їй? ¿Cuántos años tiene? Вам, до друзів, ¿cuántos años tenéis? Вам, пане, однина, вічливо, ¿cuántos años tiene? До двох панів, ¿cuántos años tienen ustedes? ¿Sí? Yo tengo 35 años. ¿Y vosotros cuántos años tenéis? Mi madre tiene 69 años. ¿Y cuántos años tiene vuestra madre? Mi padre tiene 71 años. ¿Y cuántos años tiene vuestro padre? Mi hermano tiene 40 años. ¿Y vosotros tenéis hermanos? Використовуємо дієслово tener, щоб описати, які ми. Я маю світлі очі, я маю довге волосся і etc. Отож, los ojos – очі. Oscuros – темні, claros – світлі. Yo tengo los ojos claros. ¿Y vosotros qué ojos tenéis? Mi hermano también tiene los ojos claros. Mi брат також має світлі очі. Mi padre y mi madre también tienen los ojos claros. Мої батьки також мають світлі очі. ¿Y vuestros padres qué ojos tienen? ¿Y vuestros padres qué ojos tienen? El pelo, волосся. Yo tengo el pelo moreno. В мене темне волосся. Зверніть увагу, про очі ми кажемо oscuros, темні, але про волосся moreno. Про очі ми кажемо світлі claros,
Але про волосся rubio. Ми з вами вчили слово moreno і rubio, коли описували людей, коли вчили прикметники. Це стосується волосся. Але oscuro і claro – це відтінок кольору. Тобто насправді ви кажете ніби світлого відтінку якогось кольору і темного відтінку якогось кольору. Про волосся я можу сказати, що в мене каштаново-темне волосся. Тоді я скажу «Tengo el pelo castaño oscuro». Та? Але просто, не називаючи колір, не можна сказати «Tengo el pelo oscuro». «Oscuro qué?» «Castaño oscuro» «O yo qué sé». Vale? І далі про волосся ми ще кажемо «corto» – коротке і «largo» – довге. «Yo tengo el pelo moreno» і «largo». «¿Qué pelo tenéis vosotros?» Опишіть себе в коментарях, розкажіть, які у вас очі і яке у вас волосся. Запам'ятайте, коли ми говоримо про себе, ми будемо вживати означений артикль. Тобто, коли ви будете казати «я вмиваюсь», ми це ще будемо вчити в майбутньому, «мене болить голова», все те, що ваше тіло, ви будете завжди казати означений артикль. «Мене болить голова», «me duele la cabeza». Не моя голова, да, там, чи якась, а просто означений артикль вже достатньо. І так само «me lavo la cara». Я мию собі лице, буде «la cara». І тут, так само, коли ми описуємо, ми вживаємо означений артикль. «Yo tengo los ojos oscuros o claros» і «Yo tengo el pelo moreno o rubio». Ahora vamos a describir a la gente. А зараз поописуємо людей. Практикуємо з вами все. «Cómo se llama?» Disculpadme. Se llama Bill Gates. ¿Cómo es? Який він? ¿Qué ojos tiene? ¿Qué pelo tiene? Які в нього очі, яке в нього волосся? Él tiene los ojos claros y el pelo rubio y corto. ¿Sí? ¿Cómo se llama? Se llama Madonna. ¿Qué pelo tiene? Tiene el pelo rubio y largo. ¿Qué ojos tiene? Tiene los ojos claros. ¿Cómo se llama? Se llama Scarlett Johansson. ¿Cómo es? ¿Qué ojos tiene? ¿Qué pelo tiene? ¿De qué color son sus ojos? Ella tiene los ojos claros y el pelo rubio y, bueno, al hombro, по плече. Yo creo que es largo. Для мене це довге. Tiene el pelo largo. ¿Cómo se llama? Se llama Christian Stewart. ¿Cómo es? Яка вона? Tiene los ojos claros y el pelo moreno y largo. Sí, es todo. Опишіть себе в коментарях і напишіть, скільки вам років. Gracias. Hasta la próxima vez. Ciao.